опіки шкіри зазвичай дуже довго і складно лікуються. Що потрібно знати, аби процес загоєння проходив швидше? І сьогодні до нашої студії ми запросили лікаря-комбустіолога Дніпропетровської обласної дитячої лікарні Артема Посунько. Доброго дня, пане Артеме. Добрий день. Літо, і дуже часто саме в літній період звертаються люди з проблемами з шкірою, з опіками, і лікар-комбустіолог, хто ж як не він, може допомогти у такій ситуації. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, з якими найчастіше проблемами опіків звертаються до вас люди і діти в першу чергу, бо це ваша специфіка, це те, з чим вам доводиться працювати кожного дня? Доброго дня. Найчастіше до нас звертаються діти з опіками гарячою рідиною. Це може бути як напої гарячі, так і гаряча їжа. Це специфіка така в дитячій практиці. Так, це напої і це гаряча їжа, якщо десь щось незручно, там десь перехилили щось, так? Ну, звичайна картина – це мати сідає, або якась доросла людина сідає пити каву або їсти щось гаряче, бере дитину на руки, відволікається на будь-що, і дитина тягнеться, хватає за чашку, хватає за скатертину і вивертає на себе цю рідину. Слід пам'ятати, що однієї чашки з гарячим чаєм досить для того, щоб обварити більше ніж 30% поверхні тіла дитини. Це ж якщо маленькі діти, та, ну, це так. Справді це дуже страшно. Опіки насправді настільки болючі, і якщо це маленька дитина, вона, мабуть, ще більше це все відчуває, так? Так, вона ще більше відчуває, і у дітей опіки гарячою рідиною протікають гірше, ніж у дорослих, через те, що шкіра більш тонка, більш ніжна і пропікається на більшу глибину, ніж у дорослого. Це по-перше. По-друге, дитина не розуміє, що потрібно зробити. Це дорослий знає, що треба зіскочити, відтягнути там рубашку, просочену окропом. Дитина цього, по-перше, не знає, по-друге, не вміє зробити цього, може не вміти. І доки дорослі бігають перелякані, просочена укропом одежа допікає дитину. Це справді треба знати про все це. Ми для того вас сюди і запросили до нашої студії, щоб ви дали якомога більше порад, що ж не можна робити одразу після того, як стався опік. Наприклад, от візьмемо таку ж саму ситуацію, про яку ви тільки що сказали. Це опік гарячою рідиною. Що потрібно зробити зразу в домашніх умовах? В будь-яких умовах потрібно зразу, по-перше, це перервати дію травмуючого агента. Якщо це гаряча рідина, змахнути її, якщо це одежа зняти, якщо не виходить зняти одежу, то тоді прямо, ну, це може розрізати. Бути взимку, розрізати, або якщо треба довго шукати ножиці там, чи якісь багато порвати. Гудзиків, порвати, якщо не виходить порвати, просто під струмінь холодної води. Ну, вода, на щастя, є зараз. В кожній квартирі, якщо це природа, це може бути річка, може бути якесь відро з водою або бочка, це потрібно перервати дію травмуючого агента, а потім охолодити. Ну, а взагалі кажуть, що прям дуже холодною не можна, бо шкіра ж і так гарять, ну, це опік, ну, поступово. Чи дуже чи холодна, де ви візьмете от дуже холодну воду, от просто от. Ну, з крану, дома. З крану підійде, нормально, з крану підходить, ну, з морозилки, там, звісно, не треба діставати, льодом там треба. Льодом обкладати, ні, не треба, це вже буде занадто. Хоча, якщо немає іншого виходу, можна взяти льод, обкласти, обернути його в декілька шарів рушником та прикласти до опеченого міста. Угу. Але це не завжди вдається зробити, не дуже вдобно. Так, тобто перша допомога при опіках – це саме така, треба знешкодити те місце, яке тільки що обпеклось. Так, звісно. А потім вже далі звертатись до лікаря, так? Потім треба знеболити. Слід пам'ятати, ви вже казали, що опіки – це дуже болюча штука, тому треба знеболити. Як це повинно відбуватися в ідеалі? Це один дорослий тримає дитину під холодною водою, під струменем. Також слід пам'ятати, що вилити чашечку холодної води – це не охолодити. Охолоджувати потрібно приблизно 10-15 хвилин. Про холодну воду увесь час, так.
В цей час другий дорослий одною рукою телефонує на швидку допомогу, якщо це потрібно, я трошки пізніше зупинюсь, коли це потрібно робити, а другою рукою шукає знеболюче. Це можуть бути звичайні сиропи, які є у кожній родині, де є маленька дитина, це сиропи від температури, вони також і знеболюють. Тільки подивіться, звичайно, дозировку потрібно дати ту, що треба, не дати випити зразу весь флакончик. Так, зрозуміло. А з приводу статистики, чи вона збільшується, як з кожним роком відбувається ось це з опіками у нас ситуація? З опіками ситуація наступна. За ті більше 10 років, що я працюю, вона була приблизно стабільна, була кількість звернувшихся пацієнтів, яких ми ушпиталювали, які у нас проходили через лікарню. Останнім часом, на щастя, зменшилась кількість важких опіків і кількість загальних пацієнтів у нас зменшилась. Як приблизно... ви думаєте, чому? Тут багато факторів. По-перше, це я на це сподіваюся дуже сильно, що це покращується санітарна освіта населення, що люди розуміють, що потрібно, що можна робити, що не можна робити з дітьми. Друге, я гадаю, що це зменшення населення, зменшення кількості дитячого населення, воно також відбувається, хоч як би нам цього не хотілося це казати, але це відбувається. Тобто статистика, на статистику ж, звичайно, що впливають ті дані, більше дітей звернулося, так, звісно. А зараз їх менше звертається, бо їх просто менше. Так, але на щастя у нас поменшало дуже важких опіків критичних. Вони раніше це було там 5-6 за рік проходило з великою площиною, з великою глибиною, а зараз менше. І лікар-комбустіолог, він справді розуміється на опіках будь-якої складності, і від самого початку і аж до кінця, до одужання, він веде цю дитину. Правда? Так і є. Не тільки до одужання. Опікова хвороба, вона має декілька періодів, і останній період – це період реконвалесценції. Це коли вже опіки вже загоїлись, але після цього залишаються рубці. Слід про це пам'ятати, що рубці також зараз гарно піддаються лікуванню, і якщо за це не запускати, не забувати про те, що треба, можна ще зробити, то буде гарний результат. І комбустіолог супроводжує на протязі всього періоду лікування. Як каже одна моя знайома косметолог, що ніхто більше рубців, ніж комбустіолог, не бачить ніхто, тому краще за всіх вони розуміються на рубцях. Ось я з приводу рубців і хотіла вас запитати, якщо, наприклад, рубець у маленької дитини і дуже хвилюються батьки, що він залишиться на все життя. Чим зараз можете похвалитись і що зараз можна зробити сучасною медициною для того, щоб оцього рубця взагалі не видно було ніколи? Дивіться, це дуже поширена відповідь має бути, але і вона дуже індивідуальна. Тому я скажу так, взагалі. Є декілька етапів лікування рубця. Перший етап – це консервативне, це те, що або майже загоїлись, або вже загоїлись рани, і потрібно вже спочатку, з самого цього періоду, батьки або дорослі, або сама дитина, якщо це більш старшого віку, вже повинні займатися рубцями. Там призначаються спеціальні мазі, призначається компресійна терапія, терапія силіконовими пластинами. Це вони роблять, це називається неінвазивний етап, тобто без порушення цілісності шкіри. Далі, якщо це насправді це дуже важливий, але дуже складний етап, тому що потрібно тривалий час, 2-3 рази на день мазати мазями, це не завжди приємно, не завжди зручно, але, як я вже сказав, що це дуже важливо. Далі, але ж ефективно, треба так, ж про це пам'ятати. Звісно. То, звичайно, що коли це виконується призначення неухильно, то результат гарний, майже завжди гарний. Майже, тому що це є індивідуальні схильності до утворення келоїдних рубців, але це дуже окрема тема, це не дуже часта ситуація. Далі, наступний етап – це малоінвазивні методи. Це коли рубець, який інтенсивно росте, вводяться спеціальні препарати шляхом ін'єкції, які зупиняють ріст рубця і викликають його розм'якшення і зменшення в розмірах. Здебільшого ці ін'єкції досить болючі, тому дітям ми їх не дуже часто проводимо, тому що приходиться їх виконувати під наркозом, тому що дитина не витримує цього, якщо просто вводити.
Також на цьому етапі можна використовувати різні методи фізіотерапевтичні, ті, що робляться з там, або електрофорез, ультрафонофорези, введення лікарських засобів методами фізіотерапії. І також санаторно-курортне лікування. У нас є дуже гарний санаторій в місті Неміров. Там він спеціалізується на лікуванні саме пацієнтів з наслідками опікової травми. Діти там також є відділення дитяче. Ну, зовсім малих дітей вони, ну, у них немає умов для того, щоб брати зовсім малих дітей, але ніколи не відмовляють, завжди індивідуально вони вирішується це питання. І в малоінвазивних методах можна ще додати сюди лазерні шліфовки, але одразу хочеться сказати, це всі знають, що от лазером можна вивести будь-який рубець, ні, не будь-який і не завжди, і до цього слід підходити дуже виважено. Це не... з сучасних методів. Це з сучасних методів, так. І наступне – це оперативні методи, це коли робиться під наркозом. Дуже багато зараз сучасних методів, по-перше, висічення рубця специфічними методиками робиться, це коли він, ну, простими словами кажучи, вирізається і місце його зашивається з утворенням непомітного, малопомітного косметичного шва. Або вводиться сучасна методика, це називається ліпофілінг, це коли набирається жир у людини. В жиру містяться дуже велика кількість стовбурових клітин. Це ті клітини, з яких в ранньому внутрішньоутробному періоді, коли розвивається дитина, це універсальний попередник для усіх клітин нашого організму. З них може утворитись будь-що. Вони, багато їх залишається в сплячому стані в жировій тканині. Їх там навіть більше, ніж у кістковому мозку, де їх беруть, коли потрібно там для якихось досліджень. І ми набираємо жирову тканину, вводимо під рубець. По-перше, коли вводиться жир під рубці, ми таким тим самим вирівнюємо рельєф, якщо це рубець запавший, ми вирівнюємо, вже покращується зовнішній вигляд, а стовбурові клітини, образно кажучи, вони прокидаються і починають перебудовувати рубець. Тобто він стає більш м'яким, більш змінюється колір, якщо зазвичай рубці світлі і не засмагають, і то набирається колір, з'являється, і вони стають не такі помітні. Це, мабуть, один із найкращих методів, так? Лікування рубців. Так, коли це є можливість це провести, то це дуже гарно, і всі, хто кому таке робили, всі задоволені. Бачите, тобто вже зараз можна сказати, що майже будь-який рубець може вилікувати. З приводу опіків, знову ж повертаємось до цього питання, якщо так от коротко і нагадати зараз, і ще раз нагадати нашим глядачам, що ж не можна робити тоді, коли вже стався у вас опік. Бо люди в домашніх умовах що завгодно роблять, і сметану прикладають, і цибулю. Я чула стільки всього різного, що просто аж... А скільки я бачив цього? А ви бачили цього ще більше і кожного дня, звичайно ж, треба попередити людей. Чого не можна робити ні в якому разі, ну так, якщо коротко, і так, щоб це ефективно було і зараз. Ну, на щастя, останнім часом вже дуже, дуже рідко можна побачити екзотичні методи. Раніше було все і картопля, і яйця, і все, що завгодно було. Значить, що не можна робити ні в якому разі. По-перше, не можна панікувати. Те, що я вже казав. Не треба заламувати руки, там звинувачувати себе, потрібно вже допомагати. Вже потрібно допомагати дитині. Далі, наступне, це ні в якому разі не можна мазати жирами. Ні олія, ні будь-яка там страусиний жир, ні саме найкраще оливкове масло, вичавлене там вручну дідусем. Написано, знаєте, от пишуть, що обліпихова олія, вона дуже добре загоює. Так, вона дуже добре загоює, ми зараз трошки в сторону відійдемо, але вона загоює за рахунок того, що вона дуже сильно стимулює поділ клітин, і після того, як обробляється обліпіховою олією, дуже активно ростуть рубці. Обліпіхова олія не бажана в звичайних ситуаціях. Ми її також буває використовуємо, коли рани тривалий час не гоїться, але це потрібно вирішувати, щоб це вирішував це питання спеціаліст. Жиром, отже,
жиром не можна, ніякими спеціальними там мазями, які готують якісь бабусі там або дідусі, там найчастіше це жовта мазь, ну, це що частіше всього пропонують, не можна мазати, ну, не бажано мазати. Тобто, ну, ніхто ж не знає, що ми в цивілізованому там, світі живемо. Є гарні мазі, якими користуються в усьому... Перевірені, да, якими користуються в усьому світі. Жовту мазь, яку зварила бабуся Синельниковського району. А це також не можна мазати. То, що потрібно знеболювати і охолоджувати. Ще як такий момент, якщо дуже велика площа опіку, то охолоджувати можна просто намочити або простирадло, або рушника намочити в холодну воду і закутати дитину. А мені колись розповідали такий страшний випадок, коли маленька дитина взимку багато отримала опіків, то мама, не знаючи, загорнула її в простирадло, тому що це була зима, і все, що було там опечене, воно потім дуже важко було взагалі зняти, і це було страшне. Тобто, насправді, мами, не знаючи, що буде з дитиною, і як взимку, наприклад, перевозити людину з опіками чи дитину? В ковдру загорнути. Ну, по-перше, те, що ми вже казали, з чого ми почали, це зняти, не допікати далі, зняти одежу, просочену окропом. Потім, якщо є можливість, ну, це простіше всього, загорнути в декілька пелюшок або в простирадло, і потім зверху загорнути в ковдру. Щодо пантенола, це всі улюблений засіб. Скажімо так, він не лікує, слід пам'ятати, тому що приходиться чути таке. Ми 3 дні лікувалися пантенолом. Пантенол не лікує. Пантенол робить захисний шар, який не дає потрапляти пилу, бруду і іншим субстанціям, які містять на собі шкіри мікроби, не дають потрапляти на рани. Але пантенолом обробили і швиденько до лікаря. Коли до лікаря їхати? Дивіться, якщо площа опіку, якщо це просто почервоніння, або якщо ви бачите пухир, який менше розміром за долоню постраждалого, слід пам'ятати, що у дорослого долоня в декілька разів більше, ніж у дитини. Тому не потрібно міряти своєю, а міряємо долонею дитини. Більше долоні це велика площа, це більше 1%. Краще звернутися до лікаря або до свого сімейного лікаря, або якщо це довго, то можна завжди звернутися до обласної дитячої лікарні, і там завжди нададуть допомогу. Ніхто ніякому разі не відмовить. А з приводу пухиря, добре, що ви нагадали. Якщо це пухир, люди і проколювали його так раніше, і взагалі до пухирів не знали, як ставитися. Тобто, чи потрібно ту рідину випускати з того пухиря, який вже є? Ну, дивіться, є в світі, в світовій комбустіології, є 2 загальних підходи до лікування. Це називається manager blisters. Як відноситись до пухирів? Або вскривають їх, випускають рідину, або їх не чіпають. В нашій країні прийнято їх вскривати, але слід пам'ятати, що цим повинен займатися лікар. Ні в домашніх умовах, ні десь інде це потрібен займатися лікар. Цим потрібен займатися лікарем. Це може бути сімейний лікар в вашій амбулаторії, це може бути лікар-комбустіолог, якщо ви звернулися в обласну дитячу лікарню, але лікар повинен на це подивитись і зробити, якщо це потрібно самому. І, звичайно ж, лікар знає, правильні висновки зробить. Це не те, що ви вдома там собі можете проколоти, а це буде небажано так, для вашої ситуації. По-перше, небажано, по-друге, ну, мало хто із населення може оцінити глибину опіка. Зазвичай от виходить яка картина. Опік, який гарно гоїться, він виглядає дуже непривабливо. Батьки там і втрачають свідомість, коли бачать, там кажуть: "Боже, боже, жах який". Але вони загоюються. Так там випадає, вони виглядають дуже такими розквашеними, там випадає фібрин на них, це спеціальний білок, яким наш організм закриває рану, але вони загояться. А от глибокі опіки, вони сухі, вони темно-бордового кольору, всі кажуть: "О, так ж гарно, ж все сухо, чому ви кажете, що вони глибокі?" Тобто оцінити глибину опіку може тільки лікар, по-перше. По-друге, якщо бувають різні ситуації з пухирями, пухир можна вдома вскрити, але під ним може бути глибокий опік. І є відмінності, які знає лікар, як по зовнішньому вигляду пухиря вже можна оцінити, глибокий там опік чи не глибокий. Ну, це такий. Так. Скажіть, будь ласка, пане Артеме, якщо влітку, от зараз люди потрапляють на сонце, активне сонце, так?
І вони теж можуть звернутися до лікаря-комбустіолога, тому що є випадки, особливо якщо це діти маленькі, то потрапляючи під активне сонце, батьки дуже часто не помічають, що дитина от так от бігала-бігала, десь там в річці купалася чи в морі, а тут от одразу в неї проблема. Тобто багато шкіри у неї почервоніло. Що краще ви порекомендуєте як лікар, як фахівець В такому випадку, по-перше, слід користуватися сонцезахисними засобами. От те, що ви сказали, це дуже досить типова ситуація. На дворі річка або море, вони охолоджують шкіру. Це коли засмагаєш на пляжі, то розумієш, що щось дуже припікає, потрібно перевернутися. Коли дитина бовтається у воді, зазвичай дорослий, бовтається собі і бовтається. Mm-hmm. Дитина не відчуває, що їй жарко, тому що вона постійно омивається водою. Вода охолоджує шкіру і можна приходять із пухирями після сонячних опіків на плечах. Також такий, можна сказати, казус, але коли роблять перед літом коротку зачіску хлопцям, і тоді приходять, голова розпухша, на всю голову пухир, кажуть, ми його вчора постригли на лисо, щоб літом не жарко було, і відпустили на рибалку. Він прийшов з рибалки з таким уловом. Слід про це також пам'ятати. Бувають такі випадки. Також голову теж треба захищати тоді, якщо вона пострижена коротко, звичайно. Треба наносити крем захисний. Або якщо вона налисо поголена, то тоді можна наносити крем. Якщо ні, то це має бути капелюх з міцною цупкою тканини. Щодо тканини, от багато кажуть, ми виходимо на сонце, ми тільки знаходимося в одягу. Слід пам'ятати, що одяг, якщо це не спеціалізований одяг з захистом від ультрафіолету, він захищає лише на максимум 30% ультрафіолетових лучів, він затримує. Також хмари не затримують ультрафіолет. Якщо ви знаходитесь під навісом або в тіні дерева, це також не затримує весь ультрафіолет, тому що він відзеркалюється від землі, відзеркалюється від листя на сусідніх деревах і також потрапляє на вас. Всі бачили, як ходять альпіністи в горах. У них окуляри засмагають дуже сильно, окуляри завжди з шорами, тобто закриті повністю і особливо закривають вони знизу. Тому що відбитий ультрафіолет, він дуже страшний, ще шкідливіший, тому що в нижній половині ока у нас роговиця не така товста, як у верхній. У нас пристосувала природа, що сонце світить зверху, а знизу не світить. Тому сонцезахисний крем – це той засіб, який захистить вас на 100% від шкідливого впливу ультрафіолету. Це перше. І якщо ви бачите, що таке відбулося, таке побачили почервоніння, перш за все потрібно піти з сонця, взагалі піти з сонця, зайти десь в приміщення. Якщо це буде приміщення з кондиціонованим повітрям, це буде краще, тому що почне охолоджувати. Так, тому що не тільки можна заробити сонячний опік, можна ще заробити тепловий або сонячний удар. Ну що ж, пане Артеме, дуже дякую вам. Справді, ще можна було багато чого розповідати. Я так розумію, що люди почули максимум з того, що можна було, і те, що їм потрібно, то ви про все це сказали. Так, якщо ще хтось хоче отримати більше інформації, я веду групу на Фейсбуці, вона називається «Дитяча комбустіологія Дніпр». Знаходьте там, я завжди готовий відповісти на будь-які питання. Я вам дуже дякую, пане Артеме. Справді, цікава і корисна. Найголовніше, що потрібна для нас, для усіх інформація сьогодні про звучала. І справді будемо прислухатися до того, що ви сказали. Будемо здоровими, будемо обережними і обачливими. Це найголовніше.